Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини за перебріка. Підписуйтесь на наш телеграм, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Жителі російського селища записали відчайдушне звернення до влади. Мешканці селища прирічний в Росії скаржаться, що нікому не потрібні. На дворі 21 століття проти них немає елементарного. Прирічне селище у складі Кривецького сільського поселення Пудуцького району Республіки Карелія. Жителі бідкаються, що відірвані від усієї Росії та нікому не потрібні. Вони записали. Відеозвернення до влади, щоб якось змінити ситуацію. Хоча зателефонувати, треба бігти до таксофона пів кілометра. Росіяни в прирічному жалуються, що у них немає телефонного та стільникового зв'язку. На все село один таксофон, до якого потрібно йти 700 метрів, і не факт, що вдасться дозвонитися. Після численних звернень до влади вежу зв'язку обіцяють встановити аж до 2030 року. Проте це, звичайно, нікого не влаштовує. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першому отримати інформацію. Також у селищі немає стабільного інтернету, через що скоро має закритись єдиний магазин, тому що у нього немає доступу до податкової інспекції. Звісно, банкоматів та терміналів у прирічному теж нема. Це доволі іронічно з огляду на те, що пенсія приходить на картки. Тож для того, щоб їх зняти, потрібно їхати до цивілізації. А громадський транспорт, як ви вже могли здогадатися, у прирічному ходить із перебоями. Про що тут говорити? Якщо навіть швидка відмовляється. Туди їхати. Лікар у селищі роз'їзний, який катається по всіх довколишніх населених пунктах. Його важко застати на місці, тому що повертається він пізно ввечері, а додзвонитися до нього неможливо. Через відсутність зв'язку швидка, яку треба викликати після того, як доповзаш до таксофона, приїжджати відмовляється, тому що далеко. Тож кажуть, чекати на медика. Ліків в медпункті теж нема. Навіть за аспірином потрібно їхати в аптеку, яка за 70 кілометрів. Проблеми є із питною водою. Всього на село два колодязі, і кожен з них. Не працює, а про таку розкіш, як телевізор, чи дитячий майданчик, годі й говорити. Для телевізора росіяни ставлять 16-метрові антени, проте вони не допомагають все одно зображення постійно зависає. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.